Він ніколи не служив строкової служби. Міг би і надалі займатися улюбленою справою – промисловим альпінізмом. Інколи брати в руки гітару. Втім, в його країні почалась війна. І Євген Рішетніков не став чекати повістки, пішов до військкомату самостійно. Сталося це саме тоді, коли на Сході почалися активні бойові дії – у травні 2014 року. Євгена спочатку призвали до 19-го батальйону територіальної оборони. Надовго він там не затримався. Разом з кількома іншими хлопцями подав документи до 79-ї аеромобільної бригади. Після переведення в Миколаєві всього три дні. Отримали боєкомплект і на Донбас, до Краматорську. Там було безліч бойових завдань, аж поки не пролунав наказ їхати до Донецького аеропорту. Наша рота перша в аеропорт не попала. Спочатку попали ребята із першої, второї роти, там найбільші потери тоді були, коли ребята, ну, перший раз заїжджали, заїжджали по дню і заїжджали одразу на старий термінал. Вот, і тоді збили кілька машин танком туди, дійсно, ребята дуже багато погибло. Євген ніколи раніше не брав участі у бойових діях. Всі знання про зброю ще зі школи, плюс власна цікавість. Втім, хлопець давав собі раду, що справжня війна і уроки початкової військової підготовки – абсолютно різні речі. Головне, як-то не втрачати спокійствие. Просто, якщо ти щось вмієш, то головне себе як-то просто стримувати. Тобто, і думати про те, що потрібно виконувати задачу, а не про те, що там можеш погибнути. Погибнути ти можеш в будь-якому випадку, це твоя, я сприйняв це як робота, це твоя робота. Тобто, ну, как-то вообще страх ще. Страх, він завжди на якомусь рівні присутствує, вопрос тільки в тому, наскільки ти його подавиш. 79-й бригаді був гранатометником, його зброя – АГС-17. А згодом, коли побільшало техніки, став водієм-механіком. Але це вже після аеропорту, куди Євген потрапив у листопаді 2014 року. Число не пам'ятаю, коли ми заїжджали. Ми заїжджали в ноябрі, туди вже було так. Ну, так было прилично прохладненько уже, то есть мы заезжали туда ночью. Там самое сложное в аэропорту, честно, не так воевать, как туда заехать и оттуда выехать, потому что едешь же ты по взлетной полосе, обычно ехали от Песков, вот. Там самое главное туда заехать, выгрузиться и закрепиться, там уже как-то уже проще это все. Аби дістатись своїх позицій в ДАПі, пересуватись треба було виключно вночі, на великій швидкості і з вимкненими фарами. Це не було гарантією того, що доїдеш живим, але шанси на життя збільшували. Тобто ти під'їжджаєш к новому терміналу, вискакуєш із апарелі, все на ходу вигружаєш прямо під окно терміналу, потім забігаєш туди, переїжджаєш, тому що там у тебе вже всі замітили. Переїжджаєш, поки обстріл кончиться, потім виходиш, заносиш там це саме БК, вооружение, там, все, що викинуло. Ну, многое було згорало, звісно, тому що не все можна занести. Допустим, у мене там РПС згорів. Це що? Ну, роздушна система. Тому що я їхав внутрі БТРа не в ній, тому що вилазити там швидко дуже несложно, там же ж налеплена куча сумок, аптечок. Євген в аеропорту був неодноразово, вперше у складі десанту, який утримував позиції протягом 10 днів. Ми попали в старий термінал, от, ми там стояли, там був такий віп-зал, окна якраз виходили на метро, от, на церковь. От, якраз от, якщо ви коли-то в Донецьку були, або коли-то заїжджали, там просто коли з нього виїжджаєш, то там була основка якраз перед аеропортом, там таке велике поле, от, якраз окна виходили у нас туди. Найважче було саме вночі. У темряві ворог намагався підійти ближче. Спостереження за їх пересуванням безперервне, до болю в очах. Днем ще як днем, ну, ночью це пост, это, ну, по крайней мере, у нас на посту було два чоловіка, смотрять в тепловізор, чому по очереди, тому що глаз сильно устає, минут по 15. А зі всілякими сюрпризами противник з'являвся часто. І все не міг торопити, як живі люди можуть так міцно тримати оборону. Звідси і прізвисько – кіборги. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм ще ми, браття, у своїй сторонці. Со стрілкотньою це где-то по 8, по 6, вот так. Ну, в сутки. Ти говориш, як будто взагалі настільки привично? Потому що вже привично.
Ночью как бы тяжелее, потому что ты противника его и так очень плохо видно, потому что там у него везде укрытие, смотришь только откуда вспышки и разрывы, туда уже и насыпаешь. Євген розповідає, ворог не шкодував живої сили, аби захопити позиції українських військових. У відповідь на безглузду стратегію сепаратистів наші хлопці прозвали їх орками. Ті насправді йшли під вогонь, наче його не було, на відміну від кадрових військових з сусідньої країни. Ті вміли воювати. І сепаратисти, і руська регулярна армія. А ви знаєте, що це руська регулярна армія? Ну, тому що, ви знаєте, люди, які... Вот, скажем так, вот когда американцы воевали с индейцами, то есть, оно видно просто по тому, как люди воюют и как это все делается. То есть, когда грамотно люди идут, или когда люди, извините меня, под наркотой или под какими-то другими седативными препаратами, без бронежилетов, просто, вот мне как ребята рассказывали, которые на башне стояли, что пулеметчик идут, говорит, без бронежилетов, без касок. Я, говорит, по ним пострелял, мы попадали, следующие идут, говорит. То есть разница огромная, и люди, которые обучены, все-таки хоть к какому-то боевому делу, оно просто видно. Частина роти, де служив Євген, знаходилась у новому терміналі. Його підрозділ – у старому. Кадрових військових менше, ніж мобілізованих хлопців. Як воювати, вчилися на місці. Якщо б ворог знав, хто стоїть проти них, були б здивовані. А наші хлопці на око засвоювали швидко і якісно. Лучше обучение – це не теорія, це практика. Теорія, звісно, теж потрібна. Чем больше ты будешь попадать под обстрелы, тем, наверное, больше останешься живой. Наверное, вот так. Але одного ранку ворог влаштував і собі, і нашим хлопцям відпочинок. Скориставшись тишею, десантники вирішили розважитись. Напарник Вова Семюшкин, телефон смартфон в інтернеті, Вова, давай, подколем местных донецких ребят, ищи в інтернеті пицца в Донецке, доставку. Ну, нашли, позвонили, на громкую связь включили, там, девушка, можно нам там 4 пиццы, там, с полным фаршем, там, это куда достать? А старый терминал Донецкого аэропорта, это кто, говорит, ну, как это, говорит, в армии, Украины, говорит, да не, говорит, мы, наверное, не сможем вам, говорит, привезти. Если нету чувства юмора, то как-то зачем тогда жить? Ну, у нас коллектив был веселый, у нас там, ну, понятно, что там есть какие-то серьезные вещи, там, которые там нужны, а так у нас, ну, я не знаю, прямо, то, чтобы было там паника, страх, там, такого не было. На жаль, і ворог в аеропорту мав певні успіхи. Втім, і наші хлопці в боргу не залишалися. По дням не пам'ятаю события, як происходили. Как-то нам, виходить, у нас окна виходять прямо, а у нас крило якраз це входа в термінал. І нам тоді міни освітлення подожгли кришу, всю ночь горіло. Ну, нам тоді добре, нам все видно. Ми потім в отместку їм артилерії сожгли метро, там, де у них був склад боєприпасів. Тут теж горіло всю ночь. Коли Євген був в аеропорту, його підрозділ не втратив жодної людини. Лише легко поранений був старшина. Ну, його одразу вивезли. І коли ось міна під окно там прилетіла, мене контузило легко, а парень просто не зорієнтувався йому. Ну, чуть-чуть поранило лісо, причому штукатуркою, не осколками. Тут теж вивезли, він, в принципі, нормально зараз живий, служить. Все у нього добре. Вот. В следующий раз, когда ребята в терминал заезжали, когда я уже мехводом был, то есть там сильно было, когда взорвали терминал, же, получается, у нас там потерь, там тогда было так хорошо. Там Андрюха Горбань тогда погиб. Вот, это же пулеметчик моему Олегу, который он там тогда со мной стоял, ему губу гранатой немного разорвал. Ну, сейчас тоже нормально ходит, зашит. В плані забезпечення в той час, говорить Євген, проблем не було. Вдавалося завести все необхідне. Это все подвозится, забираются раненые, заводится вода. Всегда заезжалось по ночи, если поднялись, там какой-то очень тяжело раненый нужно забрать, ездили бы бывало и подню. Найбільша цінність в аеропорту – вода. Листопад, холодно. Чай – чи не єдина можливість зігрітися. Втім, аби привезти цю воду, а також багато інших речей, необхідних військовим, водії БТРів кожного разу йшли на неймовірний ризик. Власне, як і ті хлопці, які брали участь у ротаціях. Гарантій безпеки – нуль. Загинути можна було на півшляху. Транспорт доїжджав тільки до нового терміналу, далі пішки. До старого там просто не доїдеш, я собів одразу. І ночі пішком на старий. А там везде ж валяється куски профнастіл, тобто там треба йти дуже акуратно, щоб не шуміти. І з тобою ще ж звичайно там амуніція. І ночі ми зі старого терміналу ходили, забирали воду, боєприпаси, їду. Тобто, ходили, причому без бронежилетів, тому що там це все на горбу унести тяжело, без оружия. Ніхто з хлопців не знав, чим завершиться їх перебування в аеропорту. Додому хотілося неймовірно. Вони навіть жартували. З'їздив в аеропорт за білетом додому. Хотілося перед Новим роком попасть додому, не попав.
Євген потім неодноразово повертався в аеропорт, але вже як механік-водій. Сідав за кермо і прямував у пекло, добре розуміючи, чим все може завершитись. Знав, ну так, це могло пройти де угодно. Ми ж стояли, виходить, ми стояли в пісках БТРами, то есть у нас оттуда був отправний пункт, а наша мінометка стояла. Вот. Ну, там подвозили там тоже оружие, получается, подвозили еду, и мы оттуда это все возили. Вот там у нас эти капелланы стояли, медики, то есть ранее завалились сразу туда, и они скорыми уже отвозили в госпиталь. Поранених Євгену Решетнікову вивозити не довелось, на відміну від героя, про якого ходять легенди, водія з позивним Хоттабич. Одного разу він Євгена рятував. В ДАПі тривала ротація. Решет перевозив людей, і на злітній смузі в його БТР потрапив снаряд. Понад 2,5 години люди вимушені були стояти під вогнем. Спочатку паніка, непонятки, по рацію визиває, що все, нам все. Ну, потім як-то успокоїлись, наводили по рації артилерію. Просто наводчик мій Вовка смотрел просто в прицел на вспышки. Я по рации во рту наводил, да и все. Потом приехал, собственно, Женя Хоттабыч вытащил нас. Под днище залетело, пробило, получается, мне в моторе трубу котла подогревателя. И вытек весь тосол из двигателя. А когда в КамАЗовском двигателе вытекает тосол, он клинит. Поэтому и дальше уже никуда не едет. Вот так вот. Поруч із Євгеном військові, які жодного разу не були в аеропорту. І тут таке випробування. І попали от в таку от передряву. Значить, ми там побіжимо на башню, все, сидіти, нікуди не двигатися, люки не відкривати. А можна було знаходитися внутрі? Внутрі безпечніше. Ну, ніч, взльотна полоса, голий бетон. Постоянно что-то где-то разрывается. То есть в БТРе выжить надежнее. У тебя все-таки хоть маленькая, ну, броня. От осколков она защищает. Там, от 80-й мина она защитит. То есть, ну, от пуль, ну, если это не крупный калибр какой-то. Хоттабич вкотре не побоявся обстрілів и врятував Євгена та інших хлопців. Доехал ко мне, забрал ребят к себе, завез их в терминал. То вернулся, я же сбросился, вылез, сбросил трос, и он меня утянул. 7 травня 2015 року Євген демобілізувався. Рік в армії не був для нього занадто важким. Адже хлопець добре розумів, куди і навіщо йде. Аби підтримати таких самих добровольців, яким був сам, знов і знов їздить в зону проведення антитерористичної операції. Тільки тепер з невеличкими концертами і гітарою замість зброї.